На початку зими в мікрорайоні Росвегово ремонтують внутрішньоквартальний проїзд. Укладають чори асфальту та встановлюють дощові каналізації. Хіба то можна читати правильно? Правильно не може бути. Для себе щось робити, зробити би було на руки, а не так. Трата наших грошей. Це неправильно, тому що в такі погодні умови асфальт не має закласти. Головне питання, яким задаються люди, де були підрядники влітку, коли погода була більш сприятливою для ремонту. Все гарно. Це потрібно робити, переробляти через там кілька місяців. Це ж нікуди не годиться. А ось таким чином велася підготовка до вже теперішніх робіт. Відео опублікували в соцмережі Facebook. В коментарях одразу люди почали обурюватися. Цікаво, чому пік активності ремонту доріг припадає на кінець грудня? Невже не можна розрахувати ремонтні роботи на суху пору року, а не гадати, чи просохне асфальт за день? Міський голова Андрій Балога із відповіддю не забарився. Не було матеріалу в сезон. Це, мабуть, єдиний об'єкт, де ще, можливо, будуть робити. А якщо не буде погодних умов, то з весни. В той самий час в місті підрядники, залишивши будівельні матеріали, перекопане дорожнє покриття, ремонтні роботи призупинили. Про це ми вже розповідали в попередніх випусках новин. Цю реконструкцію було виділено бюджетом біля понад мільйон гривень. Я дуже здивований, як могли чиновники, як могли ці виконавці робити роботу, не враховуючи ті моменти, які сьогодні вони недолуго виконують ті роботи, які мали вже давно були бути завершені. Чи будуть встигати відповідальні особи з ремонтом, в подальшому покаже час. Адже в Мукачеві ще залишається чимало вулиць, які потребують капітальних ремонтів.